Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчев. На календарі п'ятниця, 14 червня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями завершується робочий тиждень на Закарпатті. Підтримка переселенців. Готують обіди. Липа зацвіла. Унікальне дерево. День почесних донорів. Рятують життя. Президент України Володимир Зеленський і президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписали одну з найважливіших двосторонніх угод. За словами Володимира Зеленського, підписання угоди дозволяє вийти на рівень справжнього співробітництва, і це забезпечить досягнення України. Угода містить дуже детальну юридичну зобов'язальну частину, і це надійна підтримка незалежності України з боку Америки. Вона включає безпекові гарантії від Сполучених Штатів, засновані, зокрема, на сталості рівня безпекової та оборонної підтримки. І не лише на час цієї війни, а й на час миру після війни. Також в угоді чітко зазначено, що Америка підтримує зусилля України для перемоги в цій війні. Окрім того, хороші позиції щодо зброї для нашого захисту. Дуже конкретно про системи Patriot – постачання Україні винищувачів. Країни групи 7 G7 виділять допомогу Україні у розмірі 50 мільярдів доларів, яку західні держави мають намір компенсувати коштом доходів від заморожених російських активів. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн. Президентка Єврокомісії зазначила, що всі країни G7 внесуть свій внесок у кредитний пакет Україні на суму близько 50 мільярдів доларів. Усі країни G7 роблять внески в цю позику. Туди підуть прибутки від заморожених активів Росії в Європі. Зараз міністри фінансів розглядають деталі, наприклад, тему необхідних механізмів захисту і прояснять, як найшвидше, сказала фон дер Ляйн. Всесвітній день донора крові, що відзначається щороку, 14 червня, починаючи з 2005 року. Дату обрали не випадково, адже саме в цей день далекого 1868 року народився австрійський лікар Карл Ландштейнер. Знаний імунолог отримав в 1930 році Нобелівську премію за відкриття груп крові людини. Також це ще один привід привернути увагу світової спільноти до важливості донорства крові і подякувати донорам, які дарують шанс на життя. Що особливо актуально для України у воєнний час? Чи активно закарпатці долучаються до донорства крові, дізнавалася Ірина Ковальчук. Ужгородка Валентина здає кров вперше, пройшла усі етапи підготовки на станції переливання крові і стала донором. Каже, поки чоловік на фронті боронить Україну, це її вклад у перемогу. Дуже задоволена, самопочуття добре, хочу допомагати людям, щоб було все добре, щоб врятувати життя. Людські. І щоб була перемога. Тому що чоловік у мене з самого початку там. Чекаємо перемоги. Від 2 до 8 десятків донорів щодня здають кров у обласній станції переливання крові. Є тут і постійні, як то кажуть, відвідувачі. У мене є тут навіть браслетик з одних з попередніх років з дня донора. Настрій дуже добре, почуваю себе поки добре, хоч багато вже здав. Цього року навіть вже це третій раз, загалом трошки більше, але роблю помилку, не зберігаю собі дані на Donor.ua, тому не можу похвалитися. Треба завести книжечку і там вже з тим ходити так. Долучалася і раніше, в цьому році вже другий раз долучаюсь. Для військових здавала кров неодноразово, допомогти їм для лікування. Тобто, взагалі для допомоги людям. Сюди приходять навіть колективами з підприємств. Гарний приклад подають працівники Закарпатської філії товариства «Газмережі». Ходжу регулярно, стараюся ходити регулярно. Принагідно хочу привітати всіх з Всесвітнім днем донора. Цим благодійним вчинком хочу, щоб багато людей молодих долучалося до цієї справи, даної акції. Також я знаю і вважаю, що це хороший вчинок, який спасає багатьом життя, комусь щасливу хвилину дарує. І хочу, щоб побільше людей долучалося до благодійної справи.
Третій місяць поспіль є така акція. Ми щоп'ятниці приходимо на станцію переливання крові і здаємо кров на потреби ЗСУ або конкретних людей. І бувають такі ситуації, коли прямо знизу чергують люди, видно, що вони в такому стані, що їм дуже потрібно зараз. Звичайно, ми долучаємося, допомагаємо таким людям, розуміємо, наскільки це важливо. Ми плануємо цю акцію проводити на постійній основі і закликаємо всіх теж долучатися, тому що це важливо. Донори краю звертаються добровільно, чи реагують на телефонні дзвінки або ж заклик у соцмережах працівників станції переливання у потребі крові певних резус-груп. Лозунг цього дня в цій спільноті – це «Дню донора 20 років, дякуємо донору за те, що він є». Ну, Закарпаття у нас активне, як і вся Україна. Ми переживаємо і боремося за перемогу, і всі з нас долучаються до цієї перемоги, кожен по-різному. І донор, зокрема, він донатить своєю частинкою, своїми компонентами для одужання наших односельчан, жителів нашого регіону, а також і наших військових. Дякуємо їм за надію, яку вони дарять всім хворим людям, які мають надію і далі продовжують жити. З нагоди Всесвітнього дня донора колектив станції переливання крові найактивнішим закарпатцям підготував подяки за добрі справи, варті шансу на чиєсь життя. На Закарпатті створюють інфраструктуру для генерації електроенергії альтернативними способами. Енергетична безпека сектору економіки регіону – головна тема робочої наради за участі 100 найбільших місцевих підприємств, повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. До неї приєдналися голови громад, керівники ПрАТ «Закарпатобленерго», Закарпатської філії ТОВ «Газмережі», правоохоронці, банківський сектор та інші. Також участь у нараді взяв голова підкомітету з питань газової, газотранспортної галузі та політики газопостачання Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг народний депутат України Андрій Жупанин. Останніми місяцями Росія цілеспрямовано завдає ударів по об'єктах генерації. Вся теплова генерація України або пошкоджена, або зруйнована внаслідок ворожих атак. Понад 90% теплової генерації зараз. Разом ділять побут та компактно проживають у домівці, що для переселених українців побудували небайдужі меценати, які заручилися підтримкою «Зірок». Про те, як вдалося створити нову домівку для ВПО та чиєю підтримкою заручилися, дивіться в наступному сюжеті. Пані Марина – пенсіонерка, показує нам свою домівку. Жінка приїхала на Закарпаття з Донеччини та наразі проживає у місті компактного перебування ВПО. Сама з Донецької області, місто Краматорськ. Спочатку жила тут з донькою та онучкою, зараз сама одна. Було багато, ось двохповерхове ліжко поставили, було багато, були всі ліжки зайняті. Ну, ось у мене духовна література і художня література, і в'язали ми тут зимою, і що ми тільки не робили. Колись у цьому приміщенні була початкова школа. Сьогодні ж тут компактно проживають внутрішньо переміщені особи з різних куточків України. Більше 2 років тут живуть мешканці. Мешканці ВПО, які переміщені, ну, хто-то з Краматорська, хто-то з окупованих територій, є з Херсона, є з Запорізької області. Нову домівку для переселених українців, що були змушені покинути рідні області, облаштувала Катерина Терехова. Жінка заручилася підтримкою своїх зіркових колег. Є табличка у нас, хто приймав участь. І Вера Брежнєва, і Олександр Зінченко. У Каті багато друзів. За короткий проміжок часу вдалося капітально відремонтувати будівлю, обладнати кімнати для проживання та створити тихий та затишний куточок, куди українці з числа ВПО можуть приїхати та отримати прихисток. Розраховано десь порядку на 60 чоловік. В початку у нас жило 57-58 людей. Многі вже поїхали домой в надіжді на те, що скоро все закінчиться. Зараз у нас порядка 25 чоловік проживає.
У нас есть еще две семьи, которые живут в Лалово. Им там отдельную квартиру тоже мы отремонтировали. Там живет семья муж с женой и одинокая бабулечка. Нині тут проживають 25 осіб. У шелтері все необхідне для проживання. Також благодійники забезпечують своїх проживаючих продуктовими наборами, сплачують електроносії та загалом створили всі умови для перебування. У нас є кухня, де готують самі. У нас школьні класи, де люди живуть. Є два санузла, є дві душових. Ще у нас є з торця здання складське поміщення, там, де ми видаємо допомогу просто переселенцям, які Мукачево, Мукачевський район приїжджають. У нас в місяць порядка 400-450 сімей отримали допомогу. Пані Тетяна проживає тут з донькою та онуками. Вдячна волонтерам за можливість перебувати з родиною у безпечних та комфортних умовах. Я тут вже проживаю другий рік. Приїхала сюди з донькою, з зятем та онучкою і з сином своїм молодшим. У нас тут трьохразове харчування. Також все надають, все, що потрібно нам. Гігієна, одяг, все. У нас є холодильник, морозилка, ще холодильник, посудомоюча машина, духовка і плита. Наразі у шелтері брак фінансування, проте тут сподіваються, що спільними зусиллями небайдужих українців їм разом вдасться допомогти якомога більше громадянам, що цього найбільше потребують. Понад 7,8 мільйонів перетинів кордону українцями зафіксувала Державна прикордонна служба за перші 4 місяці поточного року. Це на 10% менше, ніж аналогічний період минулого року, повідомляє Open Data Bot. А близько 69 тисяч осіб з початку року виїхали та не повернулися в Україну. Загалом цьогоріч кількість тих, хто не повернувся, дещо зросла у порівнянні до минулого року. Тоді не повернулися 62 тисячі українців. Для порівняння, за весь минулий рік з України виїхало 14,1 мільйона українців. З них лише 142 тисячі залишилися за кордоном. Це у 15 разів менше, ніж у перший рік повномасштабної війни. На Закарпатті прикордонники виявили викрадений у Польщі автомобіль, який розшукував Інтерпол. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України у Фейсбук. На викраденому авто намагався потрапити до України 38-річний житель Житомирщини. У пункті пропуску Ужгород під час перевірки документів на легковик спрацювала база даних Інтерпол. На запит прикордонників Укрбюро Інтерполу підтвердили, що Volkswagen Taro 1990 року випуску викрали у Польщі 10 місяців тому. Авто та документи на транспорт передали поліцейським. У діях водія вбачають ознаки правопорушення, передбаченого статтею 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом», додали в Державній прикордонній службі України. Міжнародна наукова конференція на актуальну тему «Усна історія у воєнний час. Наукове знання і відповідальність дослідника» зібрала учасників з 10 країн світу у ректораті УЖНУ. Протягом 3 днів на тематичних сесіях науковці підніматимуть та обговорюватимуть проблеми сьогодення. Детальніше про які – Ірина Ковальчук. Усна історія у воєнний час, наукове знання і відповідальність дослідника. Такі актуальні теми присвятили конференцію в Ужгородському національному університеті. Захід організували на базі факультету історії та міжнародних відносин. Сьогоднішній захід, який відбувається на теренах Ужгородського національного університету, відбувається вперше. Це доволі значуща подія не тільки для нашого вузу, але, напевно, і для цілої Західної України. Міжнародна конференція, присвячена питанням усної історії, сьогодні має актуальність не тільки з теоретичної точки зору, але і з практичної. Чим буде більше зафіксовано фактів військових злочинів, які робить сьогодні Російська Федерація на території нашої країни, чим більше їх буде задокументовано, чим більше буде інформації у відео, на телебаченні, в інтернеті, тим більше ми потім зможемо використати це у міжнародних судах. Понад півсотні науковців та дослідників з 10 країн світу зібралися в Ужгороді. Деякі долучилися онлайн. Програма заходу насичена, на виході матиме і практичне значення. У нас буде і цікаві лекції
про метод усної історії, про власне усну історію в сучасних умовах, про усну історію в умовах війни і так далі. У нас буде багато цікавих панелей. Буде окремий такий захід за участі вчителів і як працювати з цим видом джерел, як документувати, записувати сучасні усно-історичні свідчення. Такі будемо розглядати проблеми, як етика, так, такого роду досліджень, про такі речі, які пригодяться для роботи в Малій академії. Так? Тобто ми робимо такий фактичний і практичний реверанс у бік такої от прагматичної історії виховання молодих наступних представників, тобто школярів і так далі. У фокусі організаторів конференції – воєнна проблематика усної історії. А саме що і як досліджувати, в якому форматі документувати воєнний досвід. Сама усна історія, як практика, як наукове дослідження, побутує з початку 90-х років. Війна перебила, звичайно, роботу асоціації, підважила дуже багатьох, і за останні 3 роки наші колеги не змогли мобілізуватися, організуватися і все ж таки зібратися. Нарешті, це вже 2024 рік, ми організували конференцію заради безпекових міркувань, ми проводили також і за кордоном. Але ми прекрасно розуміємо, що не всі науковці, представлені в нашій ділянці, могли прийняти участь за кордоном. Відповідно, ми проводимо вже саму велику конференцію, саме у вас в Ужгороді. Захід триденний. Буде час подискутувати і обговорити на тематичних сесіях актуальні питання усної історії сьогодення України. Це історія викладена словами учасника тієї чи іншої події. Ми, як науковці, ці історії записуємо, ми їх збираємо, ми їх зберігаємо, і потім на базі цих історій ми продукуємо вже наукове знання. Фактаж перевіряється, фактаж обов'язково оцінюється, коментується, але на чому стає, на чому базується усна історія. Якщо людина, оповідач, свідок тієї чи іншої події, помиляється, для нас ці помилки надзвичайно важливі. Ми намагаємося зрозуміти, ми намагаємося пояснити. Гелінада Грінченко каже, ми поважаємо пам'ять людську та історичні факти. На їхньому поєднанні і ґрунтується усна історія. За публічного обвинувачення Хуської окружної прокуратури 34-річного місцевого мешканця засуджено до 7 років позбавлення волі із конфіскацією майна за незаконний збут психотропів. Закарпатець систематично розповсюджував метамфетамін серед місцевого населення, збуваючи його за грошову винагороду. Кілька таких випадків задокументовано протягом січня-березня 2021 року. У ході проведення негласних слідчо-розшукових дій також вдалося підтвердити, що до Хусті Тянина неодноразово телефонували інші особи, з якими вони вели зашифровані розмови та домовлялися про зустрічі. При цьому обвинувачений у судовому засіданні свою вину заперечував і наполягав, що протиправною діяльністю нібито не займався. Однак прокуратура спростувала таку позицію, надавши ряд доказів. Таким чином Хуський районний суд визнав чоловіка винним, ухваливши відповідний вирок, який ще можна оскаржити. Неподалік села Сеневир Хуського району 41-річний водій легковика не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль злетів з дороги в річку. Чоловік загинув на місці події. Про це повідомили на сайті Нацполіції у Закарпатській області. За інформацією правоохоронців, близько 2 години ночі 41-річний водій Део Ланос рухався по автодорозі в напрямку села Сеневир. Проїжджаючи неосвітлений і мокрий відрізок дороги, чоловік не впорався з керуванням та з'їхав в русло річки Теребля. Там машина перекинулася на дах і повністю занурилася в воду. Водій був не в змозі вибратися із салону автомобіля та загинув на місці, додали в поліції. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть людини, відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У справі призначений ряд досліджень для з'ясування всіх обставин ДТП. Щотижня в першу середу та четвер місяця у штабі громадської організації «Українські мурахи» волонтери видають гуманітарну допомогу для внутрішньопереміщених осіб. Зазвичай це продуктові набори, засоби гігієни та дитячі іграшки. Більше про потреби переселенців дивіться вже в наступному сюжеті. Пані Ірина прийшла до волонтерського центру, аби отримати гуманітарну допомогу. До Закарпаття жінка приїхала з Харківщини. Розповідає, така підтримка від небайдужих людей дуже необхідна. Адже для того, щоб освоїтися у новому місті та знайти роботу, потрібно чимало часу.
Не вперше, вже, наверное, четвертий раз. Вот. Допомогу, так сказать, гуманитарная допомога, она очень необходима, так как я уже здесь проживаю третий рік. Вот. В Харьков, к сожалению, вернуться нет возможности такой. Вот. А гуманитарная допомога и девочки, тут такая команда очень файная, помогают, чем могут, очень-очень такие нужны, как бы. Такі от українські мурахи, якби їх було більше. Щомісяця у середу та четвер у штабі громадської організації «Українські мурахи» волонтери видають гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Одне з наших направлень – це наш прихисток, який є також базою, де ми видаємо гуманітарну допомогу для переселенців, які проживають поруч. Ці переселенці можуть приходити два рази на тиждень, це середа і четвер з 10 до години дня, отримати продуктовий набір, отримати речі також. І ми вже цим займаємося більше, вже скоро буде більше 2 років, з самого початку повномасштабного вторгнення. За словами пані Єлизавети, в першу чергу вони надають допомогу людям, які приїхали з окупованих територій та звідти, де активно ведуться бойові дії. Наразі на обліку у організації є понад 100 родин. Почали збирати речі від наших друзів, продуктові набори також від наших друзів, партнерів, і так об'єднуватись. І зараз можемо далі допомагати тим, хто потребує дійсно, хто далеко від своєї домівки, хто має довідку ВПО, переселенець, і хто, на жаль, зараз не може повернутися туди, де його дім. Ми надаємо будь-яким віковим категоріям допомогу, обов'язково, щоб це були люди-переселенці саме, щоб вони мали довідку з собою, і вони можуть отримати, як приходити з дітками, так і переселенці. Ланці похилого віку, так і молодь, тобто будь-якого віку. Волонтери кажуть, наразі найбільш затребуваними є продуктові набори, одяг, засоби гігієни та дитячі іграшки. Ми видаємо їм продуктовий набір, аби вони могли зекономити, можливо, власні кошти. Особливо надаємо допомогу і увагу людям літнього віку, а також з маленькими дітьми, оскільки їм найважче наразі. Підтримують організацію друзі та знайомі волонтерів, приносять одяг та допомагають закуповувати все необхідне. Незважаючи на складнощі, всі причетні намагаються підтримати українців, які вимушено покинули свою домівку. У дії запустили нову послугу «Є підприємець». Вона об'єднує 10 інших і полегшує відкриття власної справи. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Послуга «Є підприємець» об'єднує 10 інших послуг, а саме державну реєстрацію ФОП, державну реєстрацію змін до відомостей про ФОП, щомісяць ЄДР, державна реєстрація потужностей операторів ринку харчових продуктів, подання вакансій, державної реєстрації створення товариства з обмеженою відповідальністю на підставі модельного статусу, державної реєстрації переходу товариства з обмеженою відповідальністю на діяльність на підставі модельного статуту, реєстрацію перехід на спрощену систему оподаткування, реєстрація платником податку на додану вартість, реєстрація декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки, відкриття банківського рахунку. Як зазначав Федоров, єПідприємець може сам запропонувати набори послуг за найпопулярнішими видами малого бізнесу. Це кафе, салонів краси, точок продажу, IT, а детальний опитувальник уточнить ці набори. Далі користувач сам вибере, що йому потрібно. Сервісом можуть користуватися майбутні підприємці, а ті, хто вже має бізнес, можуть отримати додаткові послуги, а саме витяги, декларації і результати надання послуг у дії. В Мукачеві продовжують квітнути липи, але одна з них заслуговує особливої уваги через свою унікальну та символічну історію. Декілька років тому в замку Паланок висадили молоде дерево, яке є відновленням старої липи, пов'язаної з важливою історичною подією. Більше про історію насадження дивіться вже в наступному сюжеті. У замку Паланок розквітло дерево з унікальною та символічною історією. Невеличку молоденьку липу посадили в минулому році. І назвали її Липу Свободи. Називається вона так не випадково, тому що 1848-49 рік на території Угорщини проходила угорська буржуазна революція. У 1848 році в Австро-Угорщині розпочалася визвольна революція. Замок Паланок тоді слугував політичною в'язницею, розповідає пані Оксана. Це була вся європейська політична сильна в'язниця. За 100 з лишком років в наших стінах побувало 20 тисяч в'язнів. Офіційно помирає 2 тисячі людей.
офіційно ліквідували в'язницю 1896-му. Але чому так сталося? Перше маленьке визволення в'язнів було 1848-49 рік, коли вбурувала угорська буржуазна революція. І революціонери, в тому числі і мукачівці, добилися того, що в стінах Мукачівської фортеці було ліквідовано в'язницю. І в честь свого визволення в'язні висадили одну з липу свободи, на одному з бастіонів Мукачівського замку, на центральній Бастеї. Це дерево існувало майже сотню років, орієнтовно до 1960-х років, поки під час грози його не знищила блискавка. В минулому році було вирішено висадити ще одну маленьку липу, нову, сучасну, сучасне дерево свободи, яке має символізувати також символ свободи, в честь цієї липи, яка була висаджена тоді, два століття тому. І це буде така собі реінкарнація тієї липи свободи 1848-49 року. Гості замку Паланок з цікавістю роздивляються кожну деталь фортеці. Туристам подобається, що навіть таке невеличке дерево несе в собі символізм. Подобається, озеленено. Все добре. Для відпочинку особливо так пройтись, поміркувати, помріяти за щось, пофотографувати для мереж. Це дуже добре. І цікаво мені. Візуально, так, да, приємне місто. А вам? Добре. Так. А поки дерево квітне, радує туристів та чекає на слушну нагоду, щоб зайняти своє історичне місце на Бастеї замку Паланок, продовжуючи символізувати свободу та відродження. Таким повідомленням закінчує випуск новин п'ятниці. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!